Знаємо, що їмо. Верховна Рада України ухвалила закон про інформацію для споживачів щодо харчових продуктів. Наразі він чекає на підпис президента. Документ має декілька задач – захист споживачів, допомога в роботі бізнесу та забезпечення державного контролю. Тобто це такі собі правила, що гарантують наявність якісної продукції на ринку та забороняють поширення інформації, яка може ввести в оману. Штрафи за порушення немаленькі – від 3 до 30 мінімальних заробітних плат. Якщо закон набуде чинності, споживачі будуть добре поінформовані і матимуть вибір – купувати або ні неякісні продукти. Харчовим компаніям знадобляться нові етикетки, а оператори ринку отримають загальні правила щодо розміщення інформації на них. Це назва харчового продукту, це перелік інгредієнтів, які входять до цього харчового продукту. Алергени повинні будуть виділятися чорним шрифтом. Мінімальний розмір шрифту буде збільшений від 0,8 мм до 1,2 мм. Обов'язково зазначатися мінімальний термін придатності або вжити до. Необхідно обов'язково вказувати поживну цінність цього продукту – білки, жири, вуглеводи.